Хоть фільтри поставте. Я на роботу, можу пройти чи ні? Ну він в сумці, що я... Там народні депутати. Алло, де ти є? Трудна тільки камерословниця, це особистий оператор президента. І таким чином не дали можливості розглянути питання про політичну ситуацію. Даєш журналістський страйк? Засвідчує якраз слабкість влади. Вони не готові до діалогу з нами, вони бояться. Вони не знають, що сказати не тільки нам, народу України. Що робиться в державі? Коли говорять про те, що ми обігнали всі Європи... Організовано з прапорами... Запізно. До побачення. Він сказав, що день після обіду він точно дасть нам годину, коли буде прямий ефір. На УТФ. Так, і ми тільки тому зараз пішли, тому що ми переконані, що він своє слово витримає.